До нашої студії завітав лікар-хірург Дмитро Бачинський, також ініціатор створення електронної черги у Вітаській центральній районній лікарні. Вітаю вас. Добрий день, добрий ранок. Я думаю, що проблема черг у лікарнях стосується кожного. Всі ми знаємо, як це довго стояти у черзі до спеціаліста, не дочекатися, махнути рукою, піти додому і лікуватися самому. Ви вирішили вирішити цю проблему і створити електронну чергу, щоб якось упорядочити потік хворих пацієнтів до ваших спеціалістів. Як взагалі виникла така ідея? Ну, ідея виникла дуже давно. Справа в тому, що дійсно існує проблема. Проблема того, щоб пацієнти отримували вчасно, доступно, отримували допомогу медичну для лікування своєї патології. Тому для того, щоб вирішити будь-яку взагалі проблему, треба знайти причину цієї проблеми. Да? Ми знаємо, і власне ми всі, і я в тому числі, є якби людиною, яка інколи звертається до лікаря, да, і знаходиться в чергах. І, звичайно, багато є ситуацій, наприклад, коли люди працюючі, да, не мають часу дуже багато витрачати, але і це в плановому порядку, не ургентно, коли щось турбує, а в плановому порядку треба прийти будь-якогось лікаря. Немає в нас дуже багато часу для того, щоб просто сидіти в черзі, чекати, поки дійде до тебе час. А черги, хочу сказати, дуже великі. І чи, наприклад, людина, яка живе за містом. І також незручно для того, щоб знову попасти в цю чергу і просидіти. Їй потрібно зранку вставати, виїжджати, займати чергу і знову сидіти. Для чого це робити, якщо це можна зробити абсолютно доступним, записавшись на прийом до лікаря, ну, тобто, тоді, коли ти хочеш, тобто, вказати дату, вказати час, вказати лікаря, до якого потрібно. Тому я цією, якби, проблемою вже давно турбуюсь, і я випадково познайомився з одною прекрасною людиною, з Дмитром Гиком, який є також колегою моїм, також лікарем-хірургом. Він є ініціатором, організатором і, власне, створив громадську організацію, яка розробила цю послугу електронну під назвою «Реєстратура». Було впроваджено її вже і в Києві, і в Львові, і в Одесі, в Харкові, в дуже багатьох містах. І я слідкував за цим, і я бачу, що дійсно воно пройшло ту стадію, коли люди перевірили, чи тестування пройшло успішно, чи добре, чи погано. Да. І я з ним познайомився, дуже довго ми з ним спілкувалися по телефону, годинами. Тому що для того, щоб щось впроваджувати, треба зрозуміти самому, розумієте? От, і я задавав дуже багато питань, а якщо так, а якщо так, а якщо в випадку ти приходиш, а там сидить і там вже людина на прийомі. Тобто дуже багато нюансів, на які в нього вже були відповіді, тому що це вже все пройшло. От, і потім виникла така ідея, я кажу, як ви дивитесь на те, щоб ми це впровадили в Миколаїв? Він каже, будь ласка, я буду тільки радий, якщо це допоможе людям. Для бюджетних і для комунальних закладів державних лікарень це безкоштовно. От, і тому виникла така ідея, так як я, власне, маю пряме відношення до Вітовського району, да, як депутат. І така виникла ідея спробувати вперше в Миколаївській області зробити це на території саме поліклініки Вітовської. Це. Реалізація цього проєкту скільки зайняло часу і взагалі зусиль? Часу багато і зусиль багато, тому що, ну, ви знаєте, все, що нове, все багато перепон і від людей, і від техніки, і технічно, і організаційно. От. Але якщо маєш бажання, якщо маєш ціль, то потихеньку можна дойти. Я звернувся до головного лікаря Вітовської центральної районної лікарні Юрія Олексійовича Багато. Запропонував йому таку ідею, кажу, давайте спробуємо, давайте започаткуємо. Звичайно, будуть такі, якби, наб'ємо лоби, да, і буде так. Але потихеньку, якщо в світі це, я був в багатьох країнах, це, в принципі, це
це нормально. Це немає в цьому такого, воно не додатково якось допомагає в вилікуванні, але воно організує трохи, систематизує роботу. Да. Тому він каже, давай, ми знайшли адміністратора, який працює, Наталя Бешук, яка працює в реєстратурі, власне, вона взяла всю організацію, мається на увазі, по заповненню інформації на цьому сайті. От, і там підключився ще Валерій. Перепрошую, забув прізвище, знаєш. Підключився пан Валерій. Да, пан Валерій підключився. Турчин. Во, да, дякую. От, і він є комп'ютерщиком, от, і він допоміг в налаштуванні саме цієї системи під нашу поліклініку. Тому є можливість, ну, як я вважаю, є три способи можливості записатись на прийом. Ось про це хотілося б зараз детальніше, тому так. Що наші телеглядачі, які дивляться зараз на своїх екранах, думають, що можна записатися тільки за допомогою інтернет-мережі, а ось ті, у кого немає інтернет-підключення, чи є інші можливості, і взагалі як це працює? Дивіться, я думаю, і я собі так думав, власне, що є три способи для того, щоб є можливість записати. Власне, є можливість через інтернет зайти на сайт www.registratura.com. Там висвітиться таке віконечко, де вписує населений пункт, де ти проживаєш. Угу. Буде вписано населений пункт, вписуйте населений пункт, чи то Миколаїв, чи то села, які знаходяться в Вітовському районі, власне, тому що ми говоримо про Вітовську центральну районну лікарню, як першу започаткування. Да? От, вибираєш, там є прив'язка саме Вітовської центральної районної лікарні до цього населеного пункту. І там висвічується повний перелік лікарів, з спеціалізацією, з прізвищем, і висвічується конкретна дата і час, де можна вибрати. Тобто ви вибираєте дату і час, яка вам підходить, вносите всі свої дані, вписуєте там свій емейл, і вам на емейл приходить квиток, ну, мається на увазі квиток, підтвердження того, що ви зареєструвалися в той-то час. Ви можете роздрукувати, ви можете не роздруковувати. Ну, тобто я раджу на перших порах, як то кажуть, роздрукувати, щоб можна було людям, які власне сидять в тій черзі, доказати, що ви маєте пріоритет до цього ліку. До речі, інші, хотілося б на цьому зупинитися детальніше. Якщо ти прийшов з талончиком, що ти зареєструвався у черзі, там вже жива черга до спеціаліста. Ти маєш право пройти повз цю чергу і зайти в зазначений для тебе точно час. Так. Я розмовляв з Юрієм Олексійовичем, і ми домовились так, що власне ті люди, які мали можливість записатись раніше, онлайн чи по телефону, немає різниці, мають пріоритет тих людей, які сидять в черзі. Ну, є люди, яким ну, приємно сидіти в черзі, я не знаю, можна поспілкуватися там і так далі. Але люди, які записалися в конкретний час і в конкретну дату, вони мають пріоритет, тобто вони приходять, незалежно від того, яка там черга, є квиток, будь ласка. Ви хочете, не хочете сидіти, будь ласка, можете так же сам, цим самим трохи організують роботу, як лікаря, так, власне, і людей. Тому це, до цього потрібно прийти, потрібно звикнути. Це і ті люди, які зрозуміють і відчують на собі ці можливість запису, і основна суть не запис до пацієнта до лікаря, основна суть вчасно і отримати медичну допомогу у лікаря. Якщо це в той час, коли ти захотів, коли тобі потрібно, будь ласка, це ж абсолютно... Вчасно потрапити на прийом до лікаря, так. А не стояти у чергах і ще більше отримувати якісь супутні захворювання. Патології і стреси і так далі. Тому ще можливість, також хочу сказати, не тільки окрім інтернету, є можливість зв'язатися телефоном реєстратури, набрати телефон реєстратури, там реєстратори внесуть всі ваші дані,
прізвище, ім'я, де проживаєте, номер телефону, і таким самим також зареєструють вас в... А ось у цьому випадку ви отримаєте якийсь документ про те, що ви маєте своє місце у черзі? Ви маєте можливість отримати так. Якщо ви продиктуєте електронну адресу свою і внесуть, то так, можна. Якщо немає, то цим самим вас вносять в реєстр, фіксують, і цим самим, коли ви приходите вже до поліклініки, ви підходите до реєстратури і просите, щоб вам просто роздрукували той підтвердження, якщо потрібно. Якщо не потрібно, то ви просто йдете на той час, коли у вас є запис до лікаря і просто відвідуєте. Але я думаю, що слушно ви зазначили, що на перших чергах варто роздруковувати квиточки, талончики для того, щоб продемонструвати живі черзі. Як взагалі зараз працює ця система, тому що зовсім нещодавно вона розпочала свою роботу, наскільки активно люди долучаються і наскільки взагалі навіть і лікарі дотримуються цієї електронної черги? Трохи повільно, але в перші дні було там по 2 чоловіка запис було, зараз трошки більше, але я хочу сказати, що часто, і так є відсоток великий, що люди просто реєструються, але не приходять. Тобто чи перевіряють, чи граються, чи тестують, я не знаю це. Але хочу зауважити і звернутися до наших телеглядачів, сказати про те, що в той час, коли ви робите, граючись реєстрацію, в той час хтось не отримує медичну допомогу. Тому я закликаю і прошу вас серйозніше віднестись. Як і з викликом швидкої допомоги. Звичайно. Тому можна протестувати, можна звернутися, але в той же час, якщо ви хочете протестувати, там є можливість відмінити цей запис і таким чином просто хтось, якась людина, якийсь хворий, якому дійсно потрібна консультація лікаря, він зможе записатись на той час. Тому, звичайно, це є нове як для пацієнтів, так і для лікарів. Да, ми вже всі звикли, як і колеги мої, да, лікарі, звикли до того, що пацієнти повинні самі вирішувати, хто перший, хто другий, хто третій. Але зазвичай виникає така ситуація, що там постійно сварки, постійно крики, і воно трохи відволікає, як лікарів, ну, власне, і так пацієнтів. Люди, які сидять в черзі, мають якийсь хворобливий стан, і тут ще неприємні відчуття з тієї черги. Тому я думаю, що звикнуть. Звикнуть всі. Звикнуть тоді, коли зрозуміють, що це покращить роботу як їм, так і пацієнту. Поки що ця система працює на базі Вітовської центральної районної лікарні. А ось чи плануєте ви розширювати свої межі на абсолютно усі лікарні у нашому місті? Тому що я думаю, що телеглядачі, які зараз дивляться нас на своїх екранах, також хочуть, щоб у їх поліклініках, у їх лікарнях, де яких вони записані, де вони проживають за місцем проживання, хотілося б також записуватись у електронну чергу, а не стояти у кілометрових чергах живим потоком. Абсолютно, я тільки за, якщо воно допоможе кожному громадянину, кожній людині отримати вчасну допомогу медичну. Справа в тому, що я звертався вже до колег, з обережністю вони відносяться до цього, тому що, зрозумійте, все нове, нове незрозуміле і так далі. Тому я зробив висновок так, що зараз пробуємо на Вітовській районній лікарні, і я закликаю і пропоную людей підключатися, головних лікарів. Справа в тому, що дана система в основі своїй направлена на запис електронних пацієнтів саме в сімейних амбулаторіях на первинній ланці, тобто в центрах первинної медико-санітарної допомоги, в поліклініках і так далі. Тобто на первинній ланці, там де, власне, де і є найбільша кількість черг і пацієнтів до лікарів. Тому я звертаюся до всіх лікарів, звертайтесь, це абсолютно безкоштовно. Це вам допоможе нормалізувати, упорядочити як роботу лікарів, так і ваших поліклінік. Тому
не бачу абсолютно ніяких обмежень для того, щоб не скористатися даним послугом. Дякуємо вам за те, що прийшли і повідомили нашим телеглядачам для жителів Вітовського району про те, що вони можуть електронно зареєструватися до будь-якого лікаря, до будь-якого спеціаліста, якого вони потребують.